Четверо заступників прокурора, які 4 квітня написали рапорти на звільнення, працювати далі на своїх посадах не будуть. Про це на зустрічі з громадськими активістами заявив новопризначений прокурор Житомирської області Дмитро Лупчук. Свою позицію я визначив. Всі 4 заступники написали рапорти, і я однозначно на процентів 60-70 колегії буду обновлювати. Тобто ті, хто зараз працював і працює поки що, бо це прерогатива Генерального прокурора України, вони на цих посадах працювати далі не будуть. Зустріч з активістами різних громадських організацій Житомира прокурор ініціював особисто. Почав з вибачень за те, що не зміг поспілкуватися з ними в день його призначення. І пообіцяв, що в подальшому люди зможуть зустрічатися з ним, коли забажають. Я хочу сьогодні започаткувати таке, щоб деякі питання, які ви піднімаєте, наприклад, щоб не обов'язково, щоб приходили з автошинами до мене, до прокуратури, до міської прокуратури, там, до інших правоохоронних органів. Ви спочатку зайдіть до мене, наприклад, от ви мене знаєте, я не ховаюся, телефон приймальний прокуратури, він доступний є, перетелефонувати, підійти, зустрітися і викласти, якщо не в письмові, то просто чисто по-людськи поговорити зі мною. Під час зустрічі активісти задавали питання про кадрові призначення в прокуратурі, зловживання в правоохоронних органах та розслідування кримінальних проваджень щодо побиття активістів Євромайдану. Прокурор пообіцяв усе перевірити і розібратися. Він також повідомив, що кримінальне провадження проти активістів, які 4 квітня пікетували прокуратуру області, за його вказівкою закрили. На другий день, це просто, щоб не задавали питання мені, наприклад, я дав вказівку і провадження це закрито. В цілому активісти задоволені зустрічю з новим прокурором і сподіваються на те, що йому вдасться виконати обіцяне. З точки зору професіоналізму, кажеться, що є таке впечатлення, що він професіонал. Совпадут ли его намерения с его действиями, покажет время. С первого взгляда, то есть первые впечатления, пока положительный эффект.